Все добре, все добре. Контролируй. Молодці! Молодці! Все добре було. Ми і коліно перемагав сьогодні. Дякую вам, дякую. Ми року молилися, щоб ви не розкорбалися. Сил не було. Вірте, що прийшли нами, внуки мої. Я так вас... Ніколи не пошли. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка. Тому що може бути ще обстріли. Но мы уже тут, уже все добренько. Спасибо, мальчики. Ні, там вже все. На саладі осталися. Будете? Трішечки пізніше.